України, який у нас побудований в історичному центрі міста. Висота щогли понад 50 метрів, розмір флагу 12 на 8 метрів. Хочу сказати, що це парк став, також був відновлений парк Героїв України, сквер, точніше, Героїв України. Він став місцем не тільки проведення державних заходів, а також і місцем для відпочинку мешканців міста і гостей міста. Дуже багато фотографій ми бачимо з цієї локації. Крім цього, хочу сказати, що всі мешканці Полтави бачать цей флаг своїх вікон. І хочу сказати, що і з тих, хто мандрує потягом з Києва на Харків, бачать цей флаг і прапор. Що я також і по трасі 30 його ми бачимо. Тобто вважаємо цей об'єкт дуже важливим для саме міста Полтави та Полтавської області. Надалі було по програмі президента у нас відновлено 8 приймальних відділень. Як ви пам'ятаєте, Полтавська область у 2019-2020 роках закупила та оновила повністю весь свій автопарк швидких карет швидкої допомоги, і люди почали потрапляти до наших в сучасних умовах, потрапляти до наших лікарень. Було визначено перелік лікарень, опорних лікарень Полтавської області, які стали місцем для надання екстреної допомоги всім тим, кого привозять карети швидкої допомоги. Такі лікарні у нас знаходяться в 8 містах області. Це і місто Кременчук, Горішні Плавні, Лубни, Миргород, Гадяч, місто Полтава, де були створені ці 8 приймальних відділень. Кожне з цих приймальних відділень має, були поставлені КТ, рентгени, апарати ультразвукової діагностики, понад 1000 квадратних метрів в кожному було оновлено і сучасне зроблене, що мається на увазі сучасне приймальне відділення. Тобто у нас є три шляхи потрапляння до цієї лікарні. Перше – це люди, які приїздять на каретах